Друзі, не втомлюємося вам бажати файного та бадьорого ранку. І насправді сьогодні ми заговорили про щастя. Чи не найкраще на рівень нашого щастя впливає наявність вдома домашньої тварини? Деякі психологи навіть стверджують, що коли у вас поганий настрій, ви просто торкнетеся до шерсті собаки чи кота і одразу стаєте веселішими. Але як правильно підготуватися до того, що у вас вдома з'явиться новий член сім'ї, чотирилапий друг, будемо говорити вже сьогодні. Цитати великих ведучих. Так, я все записав, що сказала моя колега Ірина Прокопишин. Навіть встиг виставити на стіл нашого атрибута, нашого талісмана «Файного ранку». На жаль, він не живий. І якщо ви також, як і ми, просто мрієте обзавестися домашнім улюбленцем, кішкою чи то пак собакою, то наступні поради від нашої гості, від нашої ранкової експертки пані Олени Федорків, точно стануть вам у пригоді. Сьогодні ми спілкуємося про те, як підготуватися до появи нового члена сім'ї, чотирилапого друга. Спілкуємося із лікарем ветеринарної медицини пані Оленою. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Насправді, тема, як на мене, актуальна, тому що люди інколи думають, що от достатньо просто обрати собі собаку, і вона буде бігати по дому чи по квартирі, так і все. Нічого не зміниться. І буде щастя і для власника, і для собаки. Ми переконані, що це зовсім не так, тому що, знову ж таки, ви читали інформацію, що навіть собака отримує певний стрес, коли змінює місце проживання, наприклад, якщо її забирають з притулку. Чи так це насправді? І як так трішечки покращити собаці умови перебування на квартирі в новому просторі? От, які б ви поради могли дати? Стосовно цього, ви абсолютно праві. Будь-які зміни для тварини є стресом, тому їй потрібно дати час на адаптацію. До 5 днів цілком вистачає, щоб тварина звикла з новим середовищем, з новими власниками. Так само стосовно порад, банально, інтернет. Маса інформації, є літературні джерела, книжки. Найчастіше це інтернет, зайшли, люди подивились. Як годувати правильно тварину, чи то кішка, чи то собака, чи це папуга, чи хом'як, немає значення. Потрібно знати, як тварину утримувати, які умови утримання, чи це є тварина, яка веде активний спосіб життя вдень чи вночі. Дуже часто люди беруть, наприклад, шиншилу, хом'ячка, вони гадають, що все вночі вони будуть спокійно спати. Це нічні тварини, вони є активні. Саме вночі, коли всі сплять, вони собі ведуть активний спосіб життя. Дуже часто буває, люди взяли тваринку, приходять, наприклад, до нас на огляд, чим годувати, як доглядати. Дуже мені подобається, коли люди вже є підготовлені наперед, знають, що в них має бути тваринка через 3-5 днів, вони закупили все, що потрібно. Якщо для кошеняти це є наповнювач, лоток, їжа, порадились, чим краще харчувати. Так само для собачки наперед. То люди вже думають наперед, як їм доглядати за тваринкою. Приходять уточнити деякі деталі. Тобто є відповідальні господарі, і це не може не тішити. Ну, тварина – це той такий… ну, це те, що однозначно дасться вам знаки, якщо ви її не вигуляєте. Це те, що дасться вам знаки, якщо ви її добре не погодуєте. І це те, що дасться знаки, якщо ви не будете за нею доглядати. Так. Який ще догляд особливий потрібен, коли у вас в хаті з'явився домашній улюбленець? По-перше, це є правильне харчування. Дуже часто люди нехтуються. Так, нехтують цим. Дали молоко, дали свининку, дали або якісь ковбаску. Недоїдки, будемо говорити відверто. Це є неправильно, люди мають дуже строго, так само, як вони ставляться відповідально до свого харчування, до харчування власних дітей, так повинні ставитися до харчування тварин. Це є повноцінний член сім'ї. Кожна людина звикає до цього, кожна тварина звикає до цього, і тут повинні вже всі за і проти зважувати. Так само мають знати, що ну, дитина захотіла тваринку, котика, ну награлися. Це є відповідальність. Будь-який котик, будь-яка собачка вимагає уваги, вимагає ласки до себе. З собакою треба погуляти. Чи це є дощ, чи це є спека, чи це є сніг, чи ти хворий, чи Новий рік, чи Пасха, ти маєш з собакою погуляти. Коти в цьому плані, вони є більш самостійні тварини. Собака хоче, наприклад, уваги більше.
котів ще й зрештою багато хто називає такими тваринами егоїстами насправді, тому що собака більше навіть тулиться до господаря, так. І їй від господаря потрібна не тільки їжа, з котами це трошки по-іншому. Якщо говорити про різноманітні породи собак, тому що їх є надзвичайно багато, і людина собі все ж таки хоче саме породисту собаку, а не собаку з притулку. Джек Рассел Тер'єр. Які породи можна назвати такими найвідповідальнішими? До них найвідповідальніше потрібно ставитися. Вони дуже прискіпливі, наприклад, потрібно їм формувати саме раціон, можливо, якийсь інший режим дня потрібен для собаки. Вітаміни. Певної породи. Певної породи, їх, якщо чесно, дуже багато. Так само, як собаки, так і коти, є породи, яких я би, наприклад, ну не то, щоб не радила брати от на виховання, але люди повинні знати, що є певні генетичні захворювання, є певні алергії, можуть є тварини, які схильні дуже часто до алергії, як шарпеї, французькі бульдоги, англійські бульдоги. Серед котів так само дуже такими вибагливими є сфінкси, британці, шотландці, тобто там є певні генетичні захворювання. Це дуже часто буває, які потрібно знати. Люди дуже часто до цього є не готові і потім залишаються біля розбитого корита. Власне, про наслідки, яких можуть завдати оці недоглянуті, нещеплені, невакциновані. Ну, люди вакцинуються від певних хвороб, як з тваринами, аби потім ті хвороби не перейшли там, чи не передалися людям, чи не несли якоїсь загрози. Це є хвороби не спільні між людьми і тваринами, окрім сказу. Тобто вакцинація від сказу є обов'язковою в нашій державі, як домашніх тварин, які не виходять за межі квартири, тобто коти, так і для собак. Всі решта вакцини, ну, чесно, люди цим нехтують. Я бачила, як вмирають невакциновані тварини, вони набагато важче переносять ті вірусні захворювання, ніж вакциновані. Вакцинація ніколи не береже від зараження, але тварини переносять набагато легше ці захворювання. Ого. Зрештою, ми говоримо про те, що тварина – це повноцінний член сім'ї, але її можна назвати повноцінним членом суспільства, тому що у тварин теж є паспорт. Як часто потрібно відвідувати ветеринара, як часто потрібно тварину показувати відповідному спеціалісту і які першочергові саме вакцини для тварини мають бути, особливо, якщо ця тварина дійсно взята з притулку. Це, як на мене, це більший рівень небезпеки і для тварини, і для господаря. Якщо тварина взята із притулку, в принципі, в нас Державна ветеринарна служба їх всіх вакцинує від сказу. Там є тварини вже оброблені від бліх кліщів здебільшого, вакциновані від сказу і є проглистовані. Стосовно паспортів, будь-який ветеринарний лікар видає ветеринарно-санітарний паспорт. Тільки зараз, з минулого року, є вимоги власне Державної ветеринарної служби на міжнародні ветеринарні паспорти, лише вони їх видають. Ну, це тільки ті тварини, які в майбутньому, ближчому, дальшому будуть виїжджати за кордон. Так, там є свої нюанси. В принципі, в паспорт вносяться вакцинації, дегельмінтизацію, обробка від ектопаразитів, також будь-якісь маніпуляції, оперативні втручання, стерилізації, кастрації. Тобто лікар той чи інший засвідчує підписом, датою, початкою, що він зробив ту чи іншу маніпуляцію. Ті чи інші маніпуляції достатньо робити один раз в рік, чи регулярність частіше? В принципі, регулярність є у тих тварин, яких є ті чи інші захворювання. Як алергічні, так і серцево-судинні, хронічні захворювання. Тобто людина знає, що вона має прийти до лікаря в той чи інший час на профілактичний огляд, щоб лікар міг побачити, чи є якісь, не дай Бог, зміни в гірший бік. Є, до речі, дуже люблю таких власників, які регулярно раз в місяць, раз в півтора місяця приходять підстригти нігті, почистити вушка, щоб подивилися, що все добре з котиком і так далі. Першим таким знаком для власників, коли потрібно звернутися до ветеринарного лікаря, це є вялість тварини, відмова від їжі. Дуже часто власники думають, так, пройде. Третій, четвертий день вже власники приходять, а то через тиждень, а там вже нема кого рятувати. Серйозно? Такі випадки трапляються часто? Чи це, ну, чи взагалі? Не так, щоб часто, але буває. Але трапляється. Буває.
Ми говорили про те, саме про раціон тварин. Хочеться детальніше дізнатися про те, якою домашньою їжею ні в якому разі не можна годувати тварин. Тому що інколи буває таке, що з власного столу ми трішечки підгодовуємо чи то собаку, чи котика. Чи є такий топ продуктів, які не можна вживати тварин? Тут легше, напевно, сказати, що можна. Ага. Але з тих продуктів, які дійсно не можна, це є картопля, баклажани, шоколад, печиво, ковбаси, сосиски, сардельки. В принципі, яйця раз в тиждень дозволяється їсти. Хліб не бажано давати, особливо білий. Ну, простіше сказати, що можна. То можна рис, вівсянка, гречка. Хоча на гречку я останні 2 роки спостерігаю алергії тварин. Курятина, телятина. Про баланс у харчуванні. Домашня їжа, корми. Чи впливає це на життєдіяльність тварин домашніх улюбленців, на їхній вік, на якісь генетичні зміни в організмі? На коли ну знаю, що кішки, якщо їх годувати, ну, в мене особисто був такий досвід, що ми кішку годували впродовж багатьох років виключно кормами. Домашньої їжі вона не їла апріорі. Як це впливає на здоров'я кішки чи собаки домашнього? В принципі, улюбленця? Натуральне харчування є досить однобічним. Угу. Воно є монотонним. Так, воно не має того комплексу, так, тварина не забезпечить свій організм натуральним харчуванням настільки, скільки забезпечить корми хорошої якості. Угу. Тобто ми з вами можемо собі дозволити і фрукти, і овочі, так, якісь жири. Тварина цього не буде їсти. Тобто не сяде з вами тварина, не буде їсти салат. Так. Корми хорошої якості повністю забезпечують тварину по білках, жирах, вуглеводах, мікро-макроелементах, вітамінах. Якщо на натуральному харчуванні, то хороші власники знають, що тварині потрібно раз в півроку, раз в 3 місяці давати вітамінно-мінеральні добавки, щоб забезпечити тварині ту нестачу. Якщо говорити про алергію, яка потенційно може виникнути у господаря тварини, взяв він тварину, так, людина взяла тварину до будинку, дуже довго вона її хотіла, але вийшло так, що шерсть тварини – це певний алерген для людини. Як з цим впоратися? Є якісь варіанти, аби просто не віддавати тварину? І чи тільки шерсть може стати тим алергеном, збудником алергії? Здебільшого на шерсті алергія. Ну, хіба буде людина сидіти постійно на антигістамінних препаратах? Ну, так само не є варіант. Дуже часто буває, що в діток є алергії. Ну, власники випадку змушені віддавати тварину, звичайно, тому що не буде постійно людина сидіти на антигістамінних препаратах. В принципі, такою, скажімо, гіпоалергенною тваринкою є йоркширські тер'єри, тому що у них вважається не шерстина, а волосина. Ух ти! Тобто алергія, в принципі, не буде. Загрожує тим, хто має йоркширського тер'єра. Гарно? Тварини – це прекрасний варіант, тому що багато хто із батьків їх заводять вдома для того, аби саме в дитини привити таке відчуття відповідальності. Оце твоя тваринка, ти маєш її погодувати, ти маєш її вигуляти, так? Але, знову ж таки, для тварини може бути стресом, коли вона вже давно живе в сім'ї, а потім в сім'ї з'являється дитина. Як у цьому випадку правильно діяти? Аби тварина дійсно не отримувала якісь додаткові негативні емоції? Для тварини це в будь-якому випадку є стрес. В цьому плані собаки набагато швидше адаптовуються, ніж коти. Собаки взагалі дуже люблять дітей. Нічого не робити, дати тварині час на адаптацію. Я, наприклад, особисто з цим стикнулася, коли в мене з'явилася старша донька, у нас кішка була ображена на мене 3 тижні. І вона тоді, до речі, набрала скажену вагу. У неї був стрес. Так, так. Це як і буде? Потім все. Все нормально, не знаю, вона дитині дозволяє робити більше з собою, ніж будь-кому. І нормально це реагує, не дряпає, не кусає, нічого такого немає. Ви за своєю професією маєте чудову нагоду, просто величезну кількість тварин там досліджувати чи не досліджувати. Особисто у вас, які домашні улюбленці є? Чи немає? У мене 2 кішки. 2 кішки, так. Так. Ваші і 2 хатина. А це що? Слимаки. А-а-а,
Вони ж були у студії. Були у нас у студії. Ваші якісь такі поради, які ми, можливо, упустили, про які ми не згадали, на яких ми не акцентували увагу. Що ще потрібно пам'ятати перед тим, як завести домашнього улюбленця? Згадали, що це повноцінний член сім'ї, він, як і ми, потребує повноцінного харчування, всіх комплексів вітамінів, аби бути здоровим, і, ну, якщо, звісно, алергія, то позбуватися. Що ще потрібно згадати, аби перед тим, як завести домашнього улюбленця? Домашній улюбленець завжди потребує грошових уваги і грошових затрат. До цього людина повинна бути завжди готова. Думають, а купили собачку, все буде добре, там нас затрат не буде. Будуть. Це є, почнемо від щіточок для розчісування, для якогось елементарного грумінга, до препаратів постійно, якими потрібно обробляти тварин від бліх і кліщів. Тобто це є велика проблема в людей. До того, що потрібно певні породи водити до грумера, постійно зачіски, там нігтики, такі речі. Навіть дехто одяг купує для тварин. Є. До речі, люди як від цього отримують величезне задоволення. Люди отримують задоволення, а тварин це обтяжує? Чи їм, ну, розумію, що природа створила тварин так, що їхнє хутро, їхній жировий покрив, він забезпечує їм тепло, обіг нормальний і взимку, і влітку. І для чого люди? Просто аби якось прикрасити, якби створити стиль? Є і таке, але ті породи собачок, які є декоративними, скажімо так, в них не вистачає того прошарку підшкірної кліткової. Тільки починається осінь, трошечки холодніше, це часто кашель, мерзнуть, застуди дійсно є. Це потреба насправді. Так, обов'язково. І я неодноразово на цьому наголошую власникам. От щось у нас собачка кашляє. Добре, ви зараз гуляєте, ви вже одяг придбали? Ні, ще ні, що потрібно? Обов'язково. Є осінній, є зимовий. Навіть є взуття для собак. Ніби той жартома, але підмітили таку важливу тему. Дійсно, якщо тваринка декоративна, потрібно дбати про те, щоб їй було тепло. Насправді, величезне вам спасибі, що ви сьогодні до нас завітали. Я особисто для себе відкрила багато чого нового. Це Іра заведе собі Йоркшир. Я сподіваюся, що нашим телеглядачам ця розмова теж була корисною. Спілкувалися ми з лікарем ветеринарної медицини пані Оленою Федорків. Тож, друзі, пам'ятайте, що собака – повноцінний член сім'ї і потребує уваги, любові, грошенят і відповідальність.